Танкові бої за участю авіації пройшли на Дніпропетровщині у селищі Гвардійське. Військові відпрацьовували бойові завдання перед відправленням на схід. Як пройшла операція, розкаже Поліна Вегера. Це завершальні навчання перед відправленням військових до зони бойових дій. До цього дня солдати посилено готувались 2,5 тижні. Оборона, контратаки та знищення супротивника – такі завдання стоять перед бійцями. Вони мають відпрацювати усі етапи ведення бою. Первоначально проводили заняття, починаючи з екіпажа, з бойової стрільби для слаження підрозділення, для того, щоб в послідовому можна було применять як єдине ціле. Соответственно, начиналось это с боевых стрельб с экипажев, потом взводив, потом роты и сейчас как завершающий этап батальона. Результати роботи відстежує командування танкового батальйону. Вони оцінюють потрапляння по мішенях та злагодженість підрозділів. Тут на пункті керування контролюють весь процес проведення бою. Звідси підіймають мішені та надають команди підрозділам. У навчаннях беруть участь і ті військові, що вже повернулись із зони бойових дій, і ті, які нещодавно призвані по мобілізації. В даний момент вони знаходяться теж в строю, виконують задачі. Після проведення бойового слаження чекаємо те ж саме видвіження на зону АТО. Окрім танкового бою, до цих навчань залучили і військову авіацію. Екіпажі вертольотів також мають свої бойові завдання. Як пораненого забрали, повертаємось на базу. Завдання виконано успішно. Поліна Вегера, Олександр Лаур. Деталі.